Вітаю вас, друзі! Всіх вітаю, всім доброго дня, як ваші справи? Зараз я спробую ще відкрити коментарі, щоб бачити, що ви будете писати. До 1 годинки хочу з вами сьогодні поговорити. Поговорити про те, на якій стадії ми зараз знаходимося після цієї військово-політичної кризи, точніше, під час цієї військово-політичної кризи, яку досі ми маємо. Військово-політична криза, яка була спровокована минулого тижня відставкою міністра оборони України Михайла Федорова. Поговоримо про нову статтю, колонку, чи не знаю, як це називати, сповнену маніпуляцій Сирського, який вперше вчора відреагував на публічну критику. І поговоримо також про те, що президент України Володимир Зеленський зараз шукає заміну, ймовірно, шукає заміну Сирському та Гнатову, головнокомандувачу Збройних сил та начальнику Генерального штабу Збройних сил України. Але перш ніж я це все розповім, звісно, не забувайте про підписочку на мій канал. А ще я дуже рекомендую на мій телеграм підписатися, тому що там можна бачити одразу всі актуальні новини, і там я реагую швидше на події, аніж в Ютубі, бо часу в мене не так, щоби багато, щоб кожен день в Ютубі по декілька разів реагувати на все, що несеться. Коротше, підписуйтеся і на Русоріз обов'язково задонатьте. Оце прямо дуже обов'язково. Підписуватись не зовсім обов'язково, а донатити треба 100%. Тому що ми маємо досить багато незакритих запитів з українського війська. Зараз потреб точно ставатиме більше у зв'язку з кадровими змінами, і ваші 2, 5, 10 гривень мають велике значення. Я наводжу постійно дуже простий приклад. Навіть маленькі донати мають велику силу. Якщо кожен підписник закине по 10 гривень, то ми зберемо за один раз 21 мільйон. Тут в мене 2 мільйони 100 тисяч людей. Якщо всі закинуть по 10 гривень, то це буде 21 мільйон. Тому задонатьте. Це дуже важливо. Отже, тривають мітинги. Мітинги тривають 5-й день. Сьогодні, напевно, вони також відбудуться, але це не точно. Але вчора ввечері люди дуже активно виходили. Прямо максимально активно. Ви можете бачити. Сподіваюся, все окей по звуку. Червону руту не шукає вечорами. Сільського геть! Сільського геть! Сільського геть! Виходили люди. Добре, я скажу, як закінчиться, щоб не збивати. Отже, виходили люди в Києві, виходили в Одесі, виходили у Львові, у Харкові, в Запоріжжі, незважаючи на обстріли, незважаючи ні на що. Виходили у Полтаві, виходили у Черкасах. Мер Черкас, до речі, дегенерат. Я бачив його позицію щодо протестів. Виходили у дуже-дуже багатьох містах. Я бачив, були люди також в Ізмаїлі. Їх там вийшло небагато в цьому маленькому містечку на півдні Одеської області. Але я всім дуже дякую. Дякую за те, що ви долучаєтеся. Дякую за те, що ви демонструєте свою громадянську позицію. За те, що ви не мовчите, за те, що ви говорите те, що думаєте. Це дуже-дуже важливо. Дуже важливо, що протести відбуваються мирно. І ми навіть в умовах повномасштабної війни можемо доносити свою позицію до влади, яка, я сподіваюся, дослухається до позиції громадян України. Люди дуже круті, дуже світлі. Виходять і ветерани російсько-української війни, поранені воїни, діючі військовослужбовці. Діючі військовослужбовці пишуть досі в інтернеті пости на підтримку змін, вимагають також відставки Сирського, вимагають повернути Михайла Федорова. Насправді, десятки тисяч людей активні постійно на вулицях,
і, напевно, мільйони підтримують ті зміни, які сьогодні вимагає вулиця. Але є деякі проблеми. Я знаю точно, що принаймні частина влади вважає, що мітинги, які зараз відбуваються, це все не справжні мітинги, це все там людей виганяють на них. А Веніславський, народний депутат і член комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони та розвідки, вчора взагалі дозволив собі такі зневажливі слова на адресу людей. Сказавши, що вони там практично не тямлять, за що і чому ж вони виходять. Зараз я увімкну. Секунду. Підкреслюю, емоції, які ми зараз чуємо від протестувальників, вони не мають змістовного наповнення. Вони, я думаю, 90%, 99% не розуміють, чим має займатися міністр і чим має займатися главком. Міністр не воює, він забезпечує Збройні сили. І визначати методи введення і оперативних, і стратегічних якихось дій, наступальних, оборонних – це виключний функціонал главкома. Тому ще раз підкреслю, що звільнення главкома на вимогу протестувальників в умовах війни – це є колосальні ризики і колосальна може бути помилка. Ось така дивна позиція народного депутата Веніславського. Я не розумію, навіщо він це несе, оцю дичину, навіщо він говорить про те, що люди не розуміють взагалі, чому вони вийшли, яке змістовне наповнення. В нього там була репліка, я не знаю, це на цьому відео чи не на цьому, що головнокомандувача не повинні обирати на площах міст. Так ніхто і не обирає на площах міст зараз головнокомандувача. Люди вийшли проти свавілля і проти того, що в них крадуть надію. Це так можна сформулювати. І ось оця позиція абсолютно неадекватна. З людьми, навпаки, треба спілкуватися. Треба йти на діалог, на комунікацію, а не сидіти бозна-де і розповідати, що люди не знають, за що вони вийшли. Оце зневажливе ставлення до людей, які вийшли, тому що вони відчувають гостру несправедливість. Це дуже небезпечно, так не можна робити. Я вже неодноразово закликав представників влади, різної влади, там, парламенту, тих, хто є в Офісі Президенту, в уряді, тощо. Я закликав не знецінювати те, що люди виходять на протести. Коли ви це робите, то ви налаштовуєте їх проти себе іще більше. Не треба цього робити. Не треба вірити у казачки, що це все, значить, якась там п'ята рука четвертого Кремля виводить людей на протести, бо це хтось організував, хтось проплатив. Ні, звісно, мітинги проплачені. Люди ж не можуть просто так вийти. У людей же ж не може бути громадянської позиції. У людей не може бути власної думки. Їм усім проплатили. Я, до речі, маю докази, що їм справді проплатили. Міняйте полонених, пане міністр. ЗПшечка. Дякую дуже. Мы можем организовать перенос. Малышики такі. Короче, все, що надо, Малыши. ми організуємо. Які вони гарні. Їх четверо там родин, Да. Вони офігенні. Клас. Третій день дали зарплату. Ось, бачите, чим вам не докази. Людям роздавали справді шоколадки, роздавали печиво. Мітинг точно проплачений. Я не знаю, як вони можуть жити в такій реальності, абсолютно відірвані від реальності. Настільки не відчувати людей, настільки не відчувати наслідки своїх дій. Це просто для мене незрозуміло. І найбільша помилка, яку зараз можна робити, це далі ігнорувати реальність і казати, що це все люди вийшли, бо їх там, не знаю, за руку вивели або дали їм гроші. Це маразм. Ні до чого хорошого така позиція не призведе. Навпаки, треба шукати вирішення цієї кризи. Треба спілкуватися з людьми. Бо якщо не буде цієї комунікації, то протистояння воно буде тільки посилюватися. Воно нікому не потрібне зараз.
Зараз Сирський і компанія, а коли я кажу і компанія, я маю на увазі тих іще деяких політиків, які йому сьогодні допомагають і які, можливо, задіяні з ним в одних корупційних схемах, розгорнули велику інформаційну кампанію, тобто вони там перші кілька днів ще перебували у фрустрації і не розуміли, як їм реагувати, коли люди вийшли на протести. А зараз він розгорнув дуже велику кампанію, під час якої в тому числі мене почали атакувати. Там на YouTube завантажують відео, де розповідають, який Стерненко жахливий. От що я отца троїх дітей убили, не сіл, тобто звинувачують мене в тому, що я не помер, захищаючи своє життя у 2018 році. Лється дуже багато бруду. Мені пишуть анонімні погрози, тобто погрози з анонімних акаунтів. І це теж дуже показова насправді ситуація. Поруч із тим, як зараз намагаються тиснути на військових, які висловлюють свою думку, це абсолютно неадекватно. І тому я ще більше твердо стою на своїх позиціях про те, що Сирський має піти із посади головнокомандувача. Він неадекватно себе поводить, він розпалює внутрішнє протистояння всередині країни. Він руйнує армію зсередини. Разом з тим він використав адміністративний ресурс для того, щоб зараз його підтримали. Я навіть не коментуватиму ту історію, коли відправили людей у Костянтинівці, зі скелі відправили людей днями в центр Костянтинівки, щоб вони там помахали прапором і вони потрапили в російський полон, бо Сирському треба був терміновий антикриз. Ось оце ціна його антикризу. Полонені і, сподіваюся, там не було загиблих. Але дуже показово те, що на його підтримку виступили його прямі підлеглі. Тобто я не бачив, щоб жоден командир бригади, щоб реально авторитетні військові з власною позицією, які не є прямими підлеглими Сирського, щоб вони виступали на його підтримку. А солдати пишуть такі матюки, що я не буду їх зараз цитувати просто, щоб YouTube не забанив цей стрім. Але при цьому на підтримку Сирського виступив Олексій Неїшпапа, командувач військово-морських сил ЗСУ, який в прямому підпорядкуванні Сирського. Виступив Олег Апостол, командувач десантно-штурмових військ Збройних сил України. З паном Олегом Апостолом я спілкувався особисто з цього приводу. Тобто я висловився йому, що я про це думаю особисто. Я вважаю, що це найбільш правильний варіант – казати людям особисто. Бачите, навіть якщо я там не погоджуюся з думкою Апостола, я йду і з ним намагаюся розмовляти. А коли у Сирського він з кимось не погоджується, то він намагається репресувати, натиснути, в розшук подати людину тощо. Виступив також Ігор Плахута, командувач Сил територіальної оборони ЗСУ. Про те, що відбувається з силами ТРО, я не буду казати за останній рік точно, навіть більше. Тут нехай воїни з сил ТРО самі говорять за це. Але я Плахуту пам'ятаю за те, що він брав участь у розгонах Майдану і він тримав Кузьмука, такого персонажа. Був скандал десь там півроку, трохи більше тому. Минулого року це було. Що дуже показово. Виступив Анатолій Кривоножко на підтримку Сирського, командувач повітряних сил Збройних сил України. Я дуже радий, що пан Анатолій продемонстрував позицію. Це рідкісний випадок, коли він демонструє дійсно свою позицію. Раніше я від нього не бачив, щоб він її демонстрував. Я не бачив, щоб він її демонстрував тоді, коли треба було захистити тих військових, які обслуговують літаки, наприклад, наші, і не дати їх відправити в піхоту. Я не бачив його позиції, коли треба було не допустити переведень кваліфікованих людей, які можуть працювати проти шахедів, також у піхоту, на чому наполягав Сирський. Він тоді не демонстрував свої позиції. Я не бачив його позиції, коли я особисто до нього приходив і просив, щоб він почав розбудовувати роботу з дронами-перехоплювачами, і ця робота не розбудовувалася практично, аж допоки не з'явився пан Черевашенко спершу, а потім пан Єлізаров, який був призначений заступником пана Кривоножка. Я не буду зараз коментувати те, що
Там пишуть зараз в інтернеті, що Кривоножко і 24 лютого ліг на лікарняний. Я не знаю, чи це правда. Але я говорю про те, з чим я стикався особисто. Тобто, і пан Єлізаров почав вибудовувати цю роботу, а потім йому її почали блокувати. Навіщо нам дронова ППО? Навіщо нам взагалі збивати дронами шахеди? Тоді пан Кривоножко не демонстрував позиції. Зараз він її продемонстрував. Це його справа. Виступив на підтримку Сирського також і генерал-майор Андрій Маліновський, який є командувачем ракетних військ і артилерії, та прямо заявив, що його генерал – це тільки Сирський, і що він підтримує рішення президента про відставку міністра оборони Федорова. Тобто виходить така ситуація, що Сирський солдатам дає команду закрити всі рота, намагається репресувати тих, хто виступає, тисне, відстежує особисто, хто де погане слово написав про нього або вимагає повернути Михайла Федорова. Закриває рота військовим, а в той самий час тисне на своїх же підлеглих, щоб ті вписувалися за нього. Ті самі люди розповідають, що не можна там зараз публічно оце все обговорювати, що відбувається. Бо ви ж розумієте, цивільні, вони не мають морального права критикувати військових та будь-яких, особливо військове командування, а солдати військові теж, вони не мають юридичного права, тому просто всі закрийте рота. Але ви закрийте рота, а командувачі будуть виступати на підтримку Сирського. Якось отак відбувається. Закиньте на русоріз. У мене нема нормальних слів. Власне, і вчора сам генерал Сирський виступив з колонкою. Як? Це колонка від його імені, але я впевнений, що писав її не він, тому що це навіть не його стиль спілкування. Я з ним спілкувався свого часу, коли мені треба було з ним зустрітися за наполяганням керівництва нашої держави, щоб зупинити публічний конфлікт, коли він взяв і оголосив мене в розшук. І я знаю, як він спілкується. Це точно не його стиль, і це не він писав цю статтю, але давайте уявимо, що писав її дійсно він, і розберемо трошки. Тут є деякі цитати, які я вибрав. Цитата перша. «Скажу чесно, мені не цікава медійна робота». Тому він попросив командувачів, щоб ті всі виступили на його підтримку. «Я не будую іміджі, не маю політичних амбіцій. Я займаюся війною 24/7. Саме тому я рідко даю інтерв'ю і майже ніколи не пишу колонок. Але останніми днями моє мовчання почали трактувати як згоду навколо армії і Генерального штабу виросла ціла міфологія про конфлікти і саботаж. Тому один раз я скажу все сам». Насправді це не навколо армії, це військові також вимагають, які є частиною армії, вони вимагають змін і відставки Сирського і повернення Михайла Федорова. А по-друге, неможливо казати, що його робота – це війна, і він взагалі не переходить на особистості, а потім усю статтю, всю свою колонку він критикує Федорова і тих, хто вийшов на його підтримку. Так. Дуже лицемірна історія. Про конфлікт, пише він в лапках. «Для мене було несподіванкою дізнатися, що у нас із паном міністром був конфлікт. Я сприймав наші відносини як робочі, зі складними питаннями, з різними позиціями. Так і має бути між двома інституціями під час Великої війни». То не було ніякого конфлікту, каже Сирський. Дивно. Але ж президент України Володимир Зеленський казав, що конфлікт був. І що саме через конфлікт президент відправив Федорова у відставку. А Сирський каже, що конфлікту не було, що він не знав про нього навіть. То що це в такому випадку виходить? Сирський звинувачує Зеленського у брехні? Він що, хоче сказати, що президент сказав неправду? Може, Сирський проти президента? Я думаю, тут ще потрібно контррозвідці попрацювати, тому що хто зна, раптом, якщо президент буде ухвалювати інші кадрові рішення, раптом він ще свою особисту гвардію відправить на Київ. Я не здивуюся абсолютно. Наступна цитата. «Бо є думка важливіша за будь-які прізвища. Україна більше за Федорова, Сирського і будь-кого з нас. Україна вистоїть не тому, що в ній є незамінні люди, а тому, що в ній є армія, інституція
інституції та мільйони людей, які роблять свою роботу. Звести цю війну до протистояння двох персон – найбільша послуга, яку ми можемо зробити ворогу. Але чому ж тоді він розпалив це протистояння? Чому Генеральний штаб і Сирський блокували роботу Міністерства оборони? Чому, коли Сирському йшли на зустріч, коли і Михайло Федоров йшов йому на зустріч, і там закривав очі на деякі неадекватні моменти, коли я йшов на зустріч, коли Сирський мене подав у розшук, я пішов на зустріч, я переступив через себе. А він при цьому розпалював і далі протистояння. Він тут говорить про людей. Що дуже важливо, що в Україні є люди та мільйони людей, які роблять свою роботу. То давайте поговоримо про людей. Про ставлення до людей в тій системі, яку він вибудував. Про ставлення у скелі, про ставлення в низці інших підрозділів. 155-й бригаді. Що це за ставлення до людей? Забігаючи наперед, у цій колонці він не напише жодного слова про штурмові підрозділи і про те, що там зараз відбувається з людьми. Про катування, про вбивства, про побиття. Жодного слова. Нуль відповідальності. Наступне. Я армійська людина. Я не ставлю ультиматумів своєму керівнику і не керую військами через месенджери. Мільйонна армія не керується у WhatsApp. Вона керується через штаби, накази і відповідальність командирів на місцях. Одне з нещодавніх рішень – я делегував командирам корпусів повноваження, зокрема й щодо переведень військовослужбовців у межах корпусів. Це і є протилежність ручному керуванню. Маю розповісти, що поява бодай якихось переведень, хоча б у межах корпусів, це було за наполяганням Міністерства оборони, тому що відколи Сирський є головнокомандувачем, а це від початку 2024 року, переведення заблоковані. Для того, щоб будь-який військовий міг перевестися раніше, завжди потрібна була згода особисто головнокомандувача. От є солдат, і він хоче перейти з військової частини А в частину Б. Можуть бути різні причини. І щоб це відбулося, треба особисте погодження Сирського. Інакше це не можна робити. Це не ручне керування, ні. Це система так вибудована була, так? І коли зрештою Сирського змусили хоча б розблокувати переведення всередині корпусів, він сказав, що це його досягнення. Ні, нехай. Все одно, добре, що хоч якісь переведення з'явилися. Найдивніший закид, який я чув, що я нібито не хочу воювати дронами, пише Сирський. Сили безпілотних систем як окремий рід військ створювався при мені. Я особисто подавав президенту кандидатуру Мадяра, щоб поставити на чолі СБС майора Мадяра. Це було непопулярне рішення, і я взяв його повністю під свою відповідальність. Чому непопулярне рішення? У Мадяра була хороша репутація, і суспільство в цілому підтримало призначення його на цю посаду. Що тут було непопулярного? Чому саме він? Бо він не просто виріс від солдата до офіцера, а створив унікальний підрозділ і має бачення. Результат ми всі бачимо щодня. Та результат чудовий. Мадяр добре виконує свою роботу на посаді командувача сил безпілотних систем. Проте, давайте повернемося трошки назад, на момент, коли ще не існувало сил безпілотних систем. Я особисто був лобістом, і не тільки я, створення сил безпілотних систем. Михайло Федоров був за створення сил безпілотних систем. Пан Сирський був проти створення сил безпілотних систем. Він завжди виступав тільки за створення штурмових військ на противагу десантно-штурмовим, щоб мати свою особисту гвардію. Його зрештою переконали, що необхідно створити сили безпілотних систем. Їх створювали указом президента. Потім було дуже таке довге бюрократичне зволікання з подальшими призначеннями. Тому що Сирський не хотів, щоб СБС існували. А потім було призначено пана Сухаревського, Барсука, командувачем сил безпілотних систем. Це був перший командувач СБС. І командувач Сухаревський почав свою роботу з того, що коли в нього не було ні команди, ні приміщення, коли його тільки призначили, Сирський йому на кожен день призначав перевірки і службові розслідування. Він блокував його роботу.
Ось чим займався Сирський, коли створилися сили безпілотних систем. Він не давав розвиватися СБС. Можливо, зараз у СБС були б ще вищі результати, якби на самому початку робота сил безпілотних систем не блокувалася. У деяких людей, зокрема в армії, є претензії до самого Сухаревського. Деякі вважають, що він недостатньо себе проявив. Можливо. Але я не звинувачую пана Сухаревського, тому що він приїхав в Київ працювати в СБС, служити Україні і займатися війною. А він був змушений займатися тим, що відбивався від інтриг і від постійних перевірок на самому етапі створення СБС. Закиньте на русоріз. Наступний пункт, про який написав Сирський. Від імені Сирського написали. Те саме стосується реформи мобілізації. Завдання, яке поставив президент – сухопутні війська і ТЦК у моїй вертикалі. І ми готові до змін. Ходимо на всі засідання в Верховній Раді, передаємо всі порушення в ДБР, наполягаємо на залученні поліції, але сама реформа, законодавча і адміністративна – робота міністерства. Я чекаю на неї так само, як чекає вся країна. Коли почалися інформаційні атаки на міністра оборони Федорова, на нього саме почали надягати питання мобілізації, з якою є великі проблеми, яку потрібно переформатувати, яку треба зробити набагато справедливішою. Міністерство оборони мало проєкт реформи системи мобілізації, який так і не був затверджений, погоджений, не знаю з яких причин. Але весь цей час треш в системі мобілізації прогресував. І мобілізація повністю в вертикалі Сирського. Я маю на увазі її адміністративна частина, виконання мобілізаційних заходів. Мобілізацію Сирський використовувати міг як інструмент також і особистого впливу і помсти. Тобто Сирський хоче сказати, що він бачить весь цей треш, який відбувається в нас в системі мобілізації, і нічого не може зробити. І нічого не намагався зробити. А він тільки чекав, коли міністерство прийде і щось зробить. Окей. Міністр оборони Федоров з'явився у нас в січні цього року. Проблеми з мобілізацією виникли теж у січні? Ні. Минулого року були проблеми з мобілізацією, позаминулого року були проблеми з мобілізацією, позаминулого року були проблеми із мобілізацією. Всі ці роки Сирський був головнокомандувачем. Окей, минулого був Залужний. Але з 24-го, 25-му, 26-му році Сирський главком. Що він зробив для зміни мобілізації? Нічого він не зробив. Він весь цей час сидів і чекав, коли ж хтось прийде і наведе порядок. А в той час мобілізацію здійснювали в його вертикалі, а на яку він не впливав. Розумієте, він може впливати на що завгодно, він може займатися політичними іграми, але розібратися з тим, що відбувається в його вертикалі, нема повноважень. Окей. Я не воюю з міністерством, пишуть від імені Сирського. Я воюю із Росією. Генеральний штаб ніколи не протидіяв міністерству. Ми співпрацювали і будемо співпрацювати з будь-яким міністром, якого призначає держава. Це абсолютно цинічна брехня, тому що Генеральний штаб блокував роботу Міністерства оборони, про що я вже розповідав. Я не буду зараз повторювати приклади, але я наведу новий. Ми викрили схему, як у нас приховувалися втрати. Значить, коли людина повертається з СЗЧ, вона, перш ніж повернутися в будь-який підрозділ, принаймні так було до змін від Міністерства оборони, мала потрапити в батальйон резерву, БРЕЗ, абревіатура, скорочено точніше. І робилося як? Значить, людина була в СЗЧ, приходила в БРЕЗ, її з Бреза відправляли тільки в Скелю, наприклад, в 425-й полк. Вона гинула або зникала безвісти, але далі залишалася в статусі СЗЧ. Були навіть підробки документів через це.
Значить, були випадки, коли людину одночасно вже подавали там на зниклу безвісти, а вона далі лишалася зі статусом СЗЧ. По-перше, це приховування втрат. По-друге, це удар по рідних цих людей. Тому що вони не можуть ні розраховувати на виплату грошової допомоги в такому випадку, бо їхня рідна людина, вона перебуває в розшуку як СЗЧ, а вона могла загинути в бою за Україну. Якщо навіть повертається під час обмінів тіло такої загиблої людини, воїна, то її неможливо поховати, бо неможливо ідентифікувати, бо немає процедури на ідентифікацію, якщо людина далі числиться як СЗЧ. Розумієте? Це поза межами людяності взагалі, отак робити. Але це схема, яку покривав Генеральний штаб. Може, він її створив, я не знаю. Я знаю, що міністерство зверталося до Генерального штабу з проханням надати додаткові списки, бо є списки десятків людей, втрати яких приховувалися отаким чином. І Генеральний штаб посилав на 3 літери міністерство. Нічого не відповідав або казав, що не дасть цієї інформації. Була ще одна схема з приховуванням втрат. Та сама Скеля мала дуже багато приданих підрозділів. Її бригади придавали. І ці втрати просто могли не обліковувати. І коли запитували у Генерального штабу, окей, а які втрати в приданих силах, бо сама бригада може мати, полк точніше, може мати 2-4 батальйони, а в неї ще 10 приданих або 12. Ніхто не рахує. Навіщо? І оце при цьому Сирський каже, що він не воює з міністерством і готовий працювати. Серйозно. Він каже, що він воює з Росією і займається війною, Але накручувати президента, блокувати роботу міністерства – це займатися не війною, це займатися інтригами і політикою. Я прочитав усю цю колонку Сирського. Вона довша, насправді, просто не хочу ще ваш час забирати. Тут деякі тези я вже навіть не буду зараз озвучувати. Але знаєте, чого я не побачив у цій колонці? Я не побачив там жодного слова про відповідальність. Я не побачив жодного слова про реальні проблеми, які виникли в нас через роботу Сирського і його найближчого оточення. А такі проблеми є. Жодного визнання помилок. Жодної відповідальності за криміналізацію армії, за приховування втрат. Жодної відповідальності за створення штучного голоду для бригад, які йому не подобалися, коли вони не отримували людей або не отримували засоби. Жодного слова про це нема. Жодного слова про жорстоке, нелюдське поводження, про катування, про вбивства в підрозділах, якими він опікувався, які він просував. Жодного слова за корупцію. А коли Генеральний штаб формував деяку потребу, зокрема, подавав і казав, ви маєте купити дрони тільки у цього виробника, FPV, наприклад, і тільки ось оці, це ж корупція. Є багато різних виробників на ринку FPV в Україні, і можна сформувати тендерні вимоги, і за тендерними вимогами купити якісне і за нормальною ціною. Але Генеральний штаб приходив і казав, ні, ви маєте купити саме ось отакі дрони. Тобто це ж не про дефіцитну номенклатуру йдеться. Там можна ще якось пояснити, чому треба придбати той чи інший засіб. Жодного слова про це не було. Окей. А ще, знаєте, чого там не було? Там ще не було Єрмака чомусь. Єрмак приїздив на командний пункт Сирського в перші дні, чи в перший день, коли була відставка Михайла Федорова, чи на другий, не пам'ятаю вже. Все дуже зараз стрімко несеться. Чомусь він про це не написав. А що може робити підозрюваний в корупційному правопорушенні, цивільний, на командному пункті головнокомандувача Збройних сил України? Цікаве питання.
Ви знаєте, друзі, я не здивований цією брехнею. Та? Тобто я вже бачив її дуже багато. Але я здивований тому, що він далі тримається, ось отак от чіпляється за крісло, за посаду. Ну, це на його совість, що я можу сказати. Закиньте на русоріз. Що там в нас на лічильнику зараз? Чуєш? Що на лічильнику? 577 тисяч, дорогі друзі, а мало би бути вже мінімум в 2 рази більше на цю хвилину. Я дуже прошу вас всіх, якщо ви одночасно закинете всі, хто дивляться стрім, всі, хто підписані на мій канал, по 10 гривень, то ми зберемо більше, ніж добову потребу. Так що задонатьте на армію, це дуже важливо. Але є невелика надія все ж таки. Є надія, що зміни будуть, тому що ми з вами бачимо, що відбувається останніми днями в медіапросторі в частині Офісу президента. Буданов вчора заявив, що ситуація навколо останніх внутрішніх змін викликала сильні емоції. Розумію людей, які висловлюють свою позицію. Небайдужість – це сила, яка тримає нашу державу всі ці роки. Позицію суспільства почуто. Він натякає, що зміни все ж таки відбудуться. І ми бачили також, що за останні дні президент України разом з Євгенієм Хмарою, який зараз є ТВО міністра оборони, провів низку зустрічей з різними військовими, спілкувався із командирами корпусів і не тільки. А по 2 рази, здається, він зустрічався з Горбатюком, який зараз є заступником начальника Генерального штабу. Про нього я чув позитивні відгуки, особисто не знайомий. З командиром 3-го армійського корпусу Андрієм Білецьким, з Апостолом, командиром десантно-штурмових військ, з Оболенським, який є зараз командиром корпусу Хартія, та з генералом Драпатим. Ось. Це виглядає як обговорення кандидатури майбутніх головнокомандувача та начальника Генерального штабу. Все ж таки такі рішення не можуть бути ухвалені там за один день, та коли йдеться про керівництво армії. Але з іншого боку, та й міністра оборони, мені здається, воюючої країни, який тільки розпочинає реформи, не можна відправляти у відставку за один день без обговорення з суспільством, але вже сталося, як сталося. Я бачив резонні коментарі, що кандидатури головкома ЗСУ і начальника Генерального штабу з законом має подавати міністр оборони України, а президент України затверджувати. Напевно, саме тому на цих зустрічах є Євгеній Хмара, який зараз тимчасово виконуючий обов'язки міністра оборони України. Я не знаю, коли буде рішення, тобто, може сьогодні, а може завтра, з Редісом ще, я перепрошую, ще були зустрічі з Редісом, який зараз командує Азовом. Можливо, сьогодні буде рішення, а може завтра. Я сподіваюся, що воно буде хоча б на цьому тижні, тому що протести тривають. Люди вчора виходили на протести. Це була така вже попереджувальна акція. Я знаю, що люди можуть і сьогодні вийти о 20:00 на площах своїх міст на нові протести. Але Дмитро Козятинський, ветеран російсько-української війни, він заявив, що у разі, якщо не буде виконано вимоги протестувальників, то із п'ятниці протест буде новий, великий і безстроковий. Вимоги, я нагадаю, наступні. Відставка Сирського, повернення Михайла Федорова на посаду міністра оборони України. Крапка. А тепер давайте я відповім на ваші питання, але ви спершу закиньте на русоріз. Так, значить, щодо питань. Питання я маю принагідно нагадати. Ви можете мені поставити до трансляцій в моєму секретному каналі закритому, а потрапити до нього можна, підписавшись на нашу монобазу або операційну, або монобазу для русоріза, посилання на які є в мене в телеграм-каналі, або в описі до цього відео, і тоді ви отримаєте доступ до мого секретного каналу. Питання номер 1. Федоров повернеться? Я не знаю, дорогі друзі. Це питання треба ставити Михайлу Федорову. Але я припускаю, що якщо в нас буде зміна головнокомандувача і поставлять адекватну людину, а не когось такого ж, як Сирський,
то в такому випадку, якщо Федорова запросить президент, можливо, він погодиться. Але це я так припускаю, я не знаю, яке буде в нього рішення. Чи повернетеся ви радником, якщо Федорова знову призначать міністром? Я не знаю, бо це залежить від багатьох факторів. Тобто я би не хотів зараз говорити про гіпотетичне. Треба ж дивитися, яка буде конфігурація, що буде відбуватися. Чи можливий компроміс? Так, компроміс можливий, і я навіть скажу, він необхідний. Нам треба шукати компроміс і формат подальшої роботи всередині країни. На майбутнє, anyway, тому що ми перебуваємо в дуже важкій війні за наше виживання. Росія атакує Україну кожен день, Росія кожен день наступає на фронті, і ми не маємо права послаблювати нашу оборону. І саме тому люди вийшли на протести, бо вони бачать у тому, що сталося, послаблення нашої обороноздатності. Тому компроміс потрібен, і я б сказав, необхідний. Однозначно. Чув про те, що Федорову можуть дати якусь посаду царя в лапках, і хотів поцікавитись, наскільки це краще чи гірше за минулу посаду Міністерства оборони. Слухайте, я не хочу коментувати чутки, та я думаю, що якщо ми хочемо, щоб наша армія ставала технологічнішою і отримувала більше інноваційних засобів, Михайло має бути міністром оборони. Така моя позиція особиста. Що буде зі Скелею, якщо знімуть Сирського? Дивіться, Скеля – це дуже великий бойовий підрозділ. Там є дуже багато крутих, достойних воїнів. І командирів також. Не всі командири Скелі такі, як Гаркавий, який відсторонений, але насправді нею далі керує. Я би дуже хотів, щоб в цьому підрозділі, як і в будь-якому іншому підрозділі Збройних сил України, було гідне ставлення до людей, а тих командирів, або не командирів, неважливо, які порушують права людини, які займаються катуванням, побиттям, щоб їх притягали до кримінальної відповідальності, незалежно від посади та звання. От і все, це дуже просто. Тому Скеля буде захищати Україну, що вона і робить, але в ній потрібно припинити антилюдяні практики. Та й все. Чи варто продовжувати мітинги, якщо Сирського знімуть, але Федорова назад не повернуть? Дорогі друзі, дивіться, це ж особиста справа кожного, за що ви ходите і проти чого ви ходите. Я бачу зараз дві вимоги серед протестувальників. І вони збігаються з моїми, з моєю позицією. Я теж вважаю, що треба зняти Сирського, а краще, щоб він подав у відставку сам. Але, бачите, він лишає цей тягар на президента. Окей. І повернути Михайла Федорова на посаду міністра оборони. Як це можна зробити? Президент має домовитися з Михайлом про це і подати його кандидатуру до Верховної Ради, а Рада проголосувати. Я думаю, що це єдиний прийнятний варіант. Скажіть, будь ласка, а що робити з тими генералами, які залишаються після Сирського? Ті, які зараз не беруть слухавку і не виконують завдання від Міністерства оборони. Міністерство оборони не може ставити завдання генералам. В деяких випадках є директивні документи Міністерства оборони, які необхідно виконувати, але, окей, неважливо. Чи буде можливість їх замінити? Ви знаєте, це питання належить до набагато ширшої дискусії, як на мене, про те, які взагалі кадрові підходи мають сповідуватися в Збройних силах України, і хто має обіймати ті чи інші посади, хто має бути командувачем в Збройних силах України, за якими критеріями вони мають відбиратися. І це якраз сфера відповідальності, я сподіваюся, майбутнього головнокомандувача. Це буде питання до нього. Які підходи він буде сповідувати, які в нього будуть основні принципи формування команди. Та дуже хотілося б, щоб вони були виключно за професійними критеріями, а не за критеріями лояльності, як зараз. Бо Сирський же ж він яку кадрову політику будує? При ньому зростати може тільки той, хто до нього лояльний. Або той, хто має настільки серйозний публічний імідж, що Сирському просто невигідно буде проти нього щось робити. Все. Президент з усіма поговорив, а з вами не поговорив? Не кликали в ОП поспілкуватись? Ні.
Як би ви прокоментували ось такі заяви Тетяни Трощинської? Що думаєте? Бо дуже багато деяких дружин військових транслюють ті самі меседжі. Федоров став міністром, який справді дав надію на ефективність, на інші підходи, на успіх. Але до теми мобілізації, наприклад, Федоров підступався як електоральний політик. Невже це не очевидно? Щоб нічого особливо не міняти і цільові не потривожити, цивільних, мабуть, мається на увазі. От. Чи це очевидно, чи ні? Ні, я не погоджуюся з цим. Я говорив до того, що, по-перше, зараз мобілізація виконується сухопутними військами, сам безпосередньо процес адміністративний відбувається там. Але Міністерство оборони формувало проєкт реформи, сформувало, точніше, мобілізації, який, як я розумію, не був затверджений. Михайло Федоров ставив мобілізацію в великий пріоритет по змінах і був першим міністром оборони, який публічно говорив про потребу змін в мобілізації. До речі, головнокомандувач теж не говорив, як і попередні міністри оборони, про те, що треба змінювати підходи до мобілізації. Ну, це для розуміння. Якщо екс-міністр Федоров не повернеться, то чи розвернуть реформи на 180 градусів? Складне питання. Складне питання. Не знаю, не готовий відповідати зараз. Як ви все це вивозите, пане Сергію? Ой, ну, чесно кажучи, не дуже. Я це все вивожу. Мені важко морально, психологічно, напевно, як і вам, дорогі друзі, ті, хто дивляться зараз, і ті, хто підтримують, і ті, хто виходять. Бо в мене так само, напевно, як і у вас, дуже велике відчуття несправедливості того, що відбувається. І відчуття, що не пояснили, що відбувається. Тобто, військово-політична криза, яка з'явилась буквально там от на рівному місці. І які це матиме наслідки для держави, я не розумію. Тому ні, я не вивожу, але я стараюся, я працюю над собою, я займаюся спортом, це трошки допомагає. На яку позицію в уряді ви би погодились працювати? Не хочу говорити про це, бо ніякої позиції в уряді мені ніхто не пропонував. Не бачу сенсу говорити про гіпотетичне. Як ви вважаєте, наскільки бойовий дух війська напряму залежить від того, хто саме замінить Сирського чи будь-яку з кандидатур за принципом «тільки не він»? Ну, залежить від того, кого, зрештою, обере президент, якщо він дійсно змінить головнокомандувача, тому що поки що є там натяки, і виглядає так, що все йде до того, але немає рішення поки що. Але я думаю, що в будь-якому випадку новий головнокомандувач, якщо він буде спиратися, точніше, озиратися назад і дивитися, за що критикували попередника, тобто за антигуманістичні підходи, за нелюдське ставлення до людей, за неадекватне просто витрачання людей як безлімітного ресурсу. І я сподіваюся, що він зробить висновки. А як впливає відсутність міністра оборони на військо та удари по територіях на так званій Росії і на окупованих територіях? Ну, зараз удари тривають, бо система має певну інерцію, але я скажу точно, що якби не Михайло Федоров, то middle strike ударів, таких як ми зараз бачимо, не було би. Не було би таких атак на сухопутний коридор у Крим. Значно було би менше ударів на таку середню глибину. Чмут та інші прямо говорять про критичну нестачу людей. Суб'єктивно, кадровий голод тотально відчувається і на фронті, і в тилу. Чи бачите ви, або чи є на рівні керівництва реалістична стратегія, як ми маємо вирулювати із цієї кризи? Дивіться, комплексне питання, але мені здається, що щонайменше, щоб не збільшувати дефіцит людей, потрібно до них інакше ставитися. Потрібно їх не витрачати, потрібно карати командирів, які байдуже ставляться до людських втрат, або їх не рахують, або приховують ці втрати. Це те, про що я сьогодні говорю, так? Потрібно нормально готувати людей на стадії ще без ВВП. Потрібно не розмивати людський ресурс. Я поясню, ми продовжуємо плодити нові бригади, створювати нові і нові бригади по сьогоднішній день. У нас є бригади, в яких там 40% комплекту.
А ми створюємо нову, в якій немає командного кістяка. Ця бригада менш боєздатна. В неї може бути 50% СЗЧ ще на етапі формування. Просто вдумайтеся. І ми відправляємо людей туди, звідки вони виливаються, але не відправляємо людей у бойові бригади, які потребують людей. А на ці бригади навантаження через це ще вище. Тобто ми отримуємо, принаймні перший час, неефективні нові військові з'єднання, в яких немає людського ресурсу, не вистачає його, тому що люди звідти тікають. Там немає бойового досвіду здебільшого у командуванні. І це б'є сильно по тому, наскільки ми можемо тримати оборону. А одночасно ми не даємо людей в бригади, де люди потрібні, що збільшує навантаження на ці бригади, на людей в цих бригадах, і вони стають менш боєздатними. Тобто це, знаєте, lose-lose. От як кажуть, win-win ситуація, а це lose-lose. Тобто це програш і там, і там. Навіщо це далі робити? У мене відповіді нема. Ну, точніше, вона є, але я краще її не буду озвучувати. Але ось те, що першочергово треба зробити, щоб хоча б не нарощувати, не збільшувати дефіцит людей. Треба до них ставитись, як до людей. І треба припинити плодити нові формування. Бо людей у нас більше не стає, а бригад стає більше. І на папері в нас дуже багато бригад, а по факту буває, що на кілометр фронту 10 людей. Чому пан Федоров не хоче погоджуватися на жодну посаду, крім Міністерства оборони? Я не знаю, яка позиція пана Федорова. Це чутки, але моя особиста думка, що пан Федоров зможе бути дійсно ефективним і корисним для країни під час війни на посаді тільки міністра оборони України. Чи працює фонд над перехоплювачами для реактивних шахедів? Так, працюємо, але ще потрібен час. Протестувальникам порадили не виходити від сьогодні до п'ятниці на мітинги, щоб дати час владі на прийняття рішення. Як думаєте, це вкид ОП? І якщо що, я все одно йду. Ні, це не вкид, це Дмитро Козятинський, ветеран, який закликав всіх виходити на протести. Він це заявив, він сказав, що ми чекаємо до п'ятниці, даємо можливість час ухвалити рішення, і якщо до п'ятниці їх не буде, то тоді вийдемо на протести. От це те, що я бачив в інтернеті. Кого ви бачите новим головнокомандувачем? Які найкращі кандидати і які найгірші? Слухайте, ну не мені точно обирати головнокомандувача. Обирати головнокомандувача має міністр оборони і президент України згідно з законами України. Але я точно знаю, що ким би не був новий головнокомандувач, перед ним стоятимуть великі проблеми, які необхідно буде швидко розв'язувати. Це і криза управління військами, і криза довіри до інституту головкома через діяльність Сирського. Це необхідність далі втримувати оборону і мінімізувати втрати у Збройних силах України з одночасним нарощуванням втрат у противника. Це дуже, дуже важкі завдання, і їх треба буде вирішувати новому головкому, якщо такий буде. Чому не збивають шахеди, які можуть годинами кружляти над містами? Ну, дорогі друзі, формування дронової ППО – це дуже важкий, складний процес, але він зараз зупинений фактично. Я поясню чому, тому що з відставкою Михайла Федорова у відставку подав також і Павло Єлізаров, який був заступником командувача повітряних сил, і він був драйвером впровадження дронової ППО. Але останні місяці і його роботу блокували за вказівкою Сирського, не призначали нових командирів на місцях, не давали розбудовувати дронову ППО, тому ось відповідь на ваше питання. Розумієте, от я просто до чого це все? Оці підкилимні ігри, інтриги, які організував нинішній головком, вони б'ють не просто по якійсь абстрактній обороноздатності. Це все життя людей. Це життя військових на фронті, це життя цивільних у містах. Це все має прямі бляха-кінетичні наслідки. Ой Боже. Уявімо, змінили головкома,
на адекватного. Уявімо, малоймовірно, що Федоров повернеться. Чи маємо шанс взагалі на те, що ми в ході цієї війни повернемося до кордонів 91-го року? Все виглядає так, що коли русня здується і буде вимушена домовлятися, все замерзне, як було під час АТО, і території просто будуть втрачені. Дорогі друзі, я все ще вірю в перемогу України. Я вірю, що якщо ми будемо більше вибудовувати асиметричні рішення проти нашого противника, робити ставку на більшу технологічність, ми можемо його стримувати і можемо спровокувати економічно-соціальну, політичну кризу всередині Російської Федерації, яка призведе до щонайменше падіння нинішньої політичної системи, а в ідеалі і самої так званої Російської Федерації як державного утворення. Я вірю, що ми можемо це зробити. І я скажу більше, це єдиний варіант, коли Україна може продовжити своє існування. Путін не буде зупинятися, як би боляче йому не було. Путін зупиниться тільки тоді, коли його влада почне валитися. Або коли він буде от уже буквально на межі від цього. Але думаю, що саме тоді, коли почне валитися його вертикаль. І от ми повинні до цього довести. Щоб до цього довести, ми маємо діяти за стратегією, до речі, стратегія Міністерства оборони, зупинити просування росіян на землі максимально, захистити наше небо і знищувати російську економіку. Натомість зараз я бачу, що у нас стратегія припинити роботу ефективного міністра, займатися військовому командуванню інтригами і політикою замість того, щоб займатися війною. Ну, це те, що я бачу. Але я дуже сподіваюся, що все зміниться. І навіть не сподіваюся, я вірю, що все зміниться. Тому що, дорогі друзі, є ви, тому що ви виходите, тому що ви дуже круті, дуже красиві, дуже розумні, прекрасні люди, які знають, чому вони виходять, чітко артикулюються, яким не байдуже. І ви надія нашої країни. Надія на зміни, надія на краще. Це саме так і є. Ви ж розумієте, що якби ви не демонстрували свою позицію, зараз би нічого не було. Зараз би навіть не обговорювалося потенційна зміна головнокомандувача і можливе повернення Михайла Федорова. Нічого цього б не було. Але є. Я сподіваюся, ми дотиснемо ситуацію. Ви дотиснете ситуацію до реальних змін, які сьогодні потрібні Україні. Ось тому, друзі, я закликаю вас вболівати за свою країну і пам'ятати, що вона належить вам. Ви є наша держава в широкому розумінні. Так, звісно, держава – це інституції, але в широкому розумінні всі ми є частиною держави. А значить, саме українці вирішують, якою ця держава буде, яке в неї буде майбутнє. Не забувайте про це. Ви ж не росіяни, правда? Подивіться, що відбувається в Росії. У них криза одна, друга, третя. А Путін робить взагалі, що хоче. І росіяни терплять. Що би не сталося. Вони терплять, як ниють, плачуть, намотують соплі на кулак, але терплять. А українці не такі. Це те, що нас відрізняє від Росії. Ставлення до людей – це те, що нас відрізняє від Росії. І саме тому люди не терплять того, що ми спостерігаємо в системі Сирського по відношенню до людей. І тому я вірю у зміни. І тому я вірю, що у нас все вийде. І тому я вірю у перемогу. Бо я вірю у вас. І вірю в нашу країну. Тож, відповідно, слава Україні, друзі. Дякую вам. Усіх обіймаю.